Привіт, мої любі! Впізнали мене? Я Ненсі Бей. Знайшла для вас щось свіженьке в країні талантів. Супер! Ой, подивіться, яке дерево! Цікаво, чия це робота? Художників, що таким чином прикрасили дерево, я знайшла неподалік. Їх багато, і вони сім'я. Одна велика і талановита. Знайомтесь, Олег, Роман та Петро Рожуки разом із своїми сестрами. Привіт! Привіт! Так хочеться побачити, як художники створюють картини. Давайте домовимося так. Ви будете малювати, а я брати у вас інтерв'ю. Добре. У скільки років ви почали малювати? В два. Два. А я у три. Що подобається малювати найбільше і чому? Мені найбільше подобається малювати графіку. Мені подобається малювати природу. Талант до малювання є у всіх рожуків. І хоча вони брати, кожен малює у своєму стилі. Можливо, у цьому заслуга їхньої матері Марії, котра вчить дітей, що списувати не можна. Взагалі, мама – це, мабуть, найбільша підтримка для хлопців. Не лише у творчості, а й у всьому. Коли немає настрою, чи з'являються сумніви або невпевненість, мама одразу ж приходить на допомогу. Та найважливіше, що пані Марія дає своїм дітям – це доброта, котру відчуває кожен, хто хоча б раз зустрічав родину рожуків. Хто вам допомагає вчитись малювати? Мама, керівник, брати, сестри. Керівник, мама, старша сестра. Чого вас навчають у студії образотворчого мистецтва? Ми приходимо, приносимо свої олівці, фарби, і керівник нам дає завдання. Або говорить, що є якийсь конкурс, і ми малюємо. Керівник нам дає поради. І так створюється картина. Коли я спитала про конкурси, у яких брали участь хлопці, то усі просто розгубились. Адже їх настільки багато, що усіх і не згадаєш. Петро, Роман і їхня сестра Богдана неодноразово приймали участь у конкурсі «Малярство на склі», ставши його лауреатами та дипломантами. Це українські конкурси. «Таланти твої, Україна» та «Сурми з витяги» приносили переможні місця рожукам. А ще прізвище рожуків дуже добре знають на міжнародному конкурсі «Золотий мольберт». Завдяки йому хлопці познайомилися із багатьма юними художниками і багато чому навчились. Петро 4 рази отримував нагороду золоту медаль на конкурсі «Золотий мольберт». Роман також має золоту медаль із цього конкурсу, а також найвищу нагороду – «Золотий мольберт», яку він отримав у 7 років. Його брат Олег отримав цю ж нагороду у 5 років. Про що ви мрієте? Я мрію, аби була більша майстерня і бути архітектором. Я збудувати хату із квітами. А я хочу бути будівельником. Все, час збирати малюнки. З вами була Ненсі Бей та талановиті художники міста Львова.